Тіло мого сина після повідомлення про смерть 5 липня, начебто від вибуху в туалеті Шевченківського суду Києва, знищили, каже батько Ігоря Гуменюка Володимир. За його словами, тіло лежало не в морзі і майже повністю розклалося, тому батьків заставили робити ДНК-експертизу, якої чекали ще 3 тижні. Від 2015 року, каже Володимир, коли сина затримали і дотепер, майже 8 років, батьки бачили Ігоря декілька разів у суді. Без 2 місяців 8 років. Декілька разів в суді, потім зробили суд закритий. За його словами, ніколи почув про начебто самогубство сина і ні тепер не вірить, що Ігор підірвався власноруч виготовленою в СІЗО вибухівкою у вбиральні Шевченківського суду. У кордівців пострадали нижні кінцівки, а в нього верхньої частини тіла не було. Потім була друга версія від ДБР, що був пояс шахіда, який він в СІЗО якимось чином виготовляв 2 роки підряд. Як він проніс його туди, охорона не бачила. Ну, наскільки мені сказали, його в той день перевіряли 3 рази. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і поте в часі, на віки віки. Перед цим 3-го числа ми мали з ним зв'язок. Настрій в нього був нормальний, говорили, ніяких взагалі не було суїцидальних настроїв. І якщо то, бо фактично по документах смерть наступила десь 17-20, десь так. А нам до 7:30 вечора крутили ще, що забарикадований. Не вірять у ці версії і товариші Ігоря. Камери відеоспостереження чомусь немає до сих пір, чи вони не працювали. Якщо була вибухівка, то хто відповість за те, хто приніс вибухівку? Тобто залишається дуже багато запитань. Віталій Присяжнюк каже, якби Ігорю оголосили вчасно вирок, він би вже міг вийти на волю і вирушити захищати Україну. Бо так він хотів, каже товариш. Ігор мусив загинути за українську державу. Він мусив загинути як в Донецькому аеропорту, де він був, чи в Пісках, чи в Кураху, чи 24 лютого захищаючи Київ від російських військових, чи звільняючи Маріуполь, чи зараз там під Москвою, вставляючи український прапор. Після революції Ігор одразу в лавах добровольчого батальйону «Січ» відправився захищати Україну, зокрема брав участь у бойових діях в Слов'янську, тривалий час утримував опозиції біля селища Пісків. Ігоря Гуменюка в його останню дорогу проводжали всім селом та ховали на сільському цвинтарі Жабинців. Цей хлопчик був надзвичайно розумна дитина, він вчився на відмінно, на нього покладали дуже великі надії. Він був дуже хорошим нашим учнем. Він захищав всі учнівські олімпіади. Ярослав Клизуб каже, для суспільства його товариш – терориста-самовбивця, для побратимів – патріот, який загинув за демократичну Україну. Бо він одним із перших виступив проти ухвали проросійських законів. Якщо б не було протесту 31 серпня, ми б стали черговою колонією Росії на кшталт Білорусі. Нагадаю, Ігоря Гуменюка затримали 8 років тому за начебто підрив гранати у натовпі біля Верховної Ради, коли відбувався протест. Тоді загинуло 4 людей, понад 140 були поранені. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина.